Дивіться сьогодні у фактах. Арсеній Яценюк разом з усім складом уряду подав у відставку. Аргументи – розпад коаліції і провал урядових ініціатив. Спікер Турчинов зажадав кандидатури технічного прем'єра. Пряме включення з парламенту. Сьогодні ж у Верховній Раді офіційно оголошено про розпуск фракції комуністів. Партія захищатиме свої права на існування в Конституційному суді та Європейському суді з прав людини. Українські війська зайшли в луганське місто Лисичанське, зайняли його північні райони. Пряме включення із зони антитерористичної операції. До Слов'янська та Рубіжного поступово повертається мирне життя. Дивіться спеціальні репортажі. Війна загартовує військових медиків. Роками неактуальна воєнна медицина виходить на передову. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення дала третє попередження радіовісті за пропаганду війни і пряму мову бойовиків. Як оформити субсидії на комунальні послуги? У фактах наступна серія репортажів про енергоощадність. Добрий вечір на каналі СІТВІ. Увесь інформаційний четвер і останні події на 18.45. Насамперед термінове повідомлення з українського парламенту. Увесь український уряд на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком після розпаду коаліції у Верховній Раді подав у відставку. Яценюк з парламентської трибуни заявив, коаліції немає, урядові ініціативи провалені, зміни до державного бюджету не проголосовані. Цю заяву Арсеній Яценюк зробив ввечері в парламенті, коли стало зрозуміло, що важливі зміни до державного бюджету і податкового кодексу депутати провалили. Як це все відбувалося, зараз нам у прямому ефірі з Верховної Ради розкаже наш спеціальний кореспондент Василь Сафінюк. Я вітаю вас, Василю. Ну що ж, ми від вас з нетерпінням чекаємо того, як це все відбувалося у Верховній Раді. Як прем'єр оголосив про свою відставку? Вітаю, Олено. Розкажу про все за порядком. Зараз у нас фактично ні коаліції, ні прем'єри, ані уряду. На вечірньому засіданні депутати повинні були розглядати урядові ініціативи щодо змін до державного бюджету, а також змін податкового кодексу і реформування газотранспортної системи. Для цього до парламенту прийшов і прем'єр-міністр, і урядовці. Міністр фінансів, і також прем'єр-міністр потім цю цифру підтвердив, сказав, що потрібно для армії 9 мільярдів гривень знайти, а на відбудову Донецької та Луганської областей 7 мільярдів гривень. Однак депутати навіть не внесли цей законопроект до порядку денного. Тож після чергових консультацій та перерви на трибуну знову вийшов Арсеній Яценюк, і він пояснив, що розпад сьогоднішньої коаліції може принести дуже драматичні наслідки для нашої держави. Він відверто розповів, що насправді сам не дуже задоволений роботою свого уряду, але відверто зізнався, каже, робили все, що могли на той на сьогоднішній момент. Також він заявив, що непроголосовані сьогодні закони не дозволяють ставлю таку складну ситуацію, що фактично немає чим платити ні військовим, ні медикам, ні бюджетникам. Закінчив свій емоційний виступ Яценюк варіантом подальших подій. Оскільки розпалася коаліція, прем'єр має розпочати процедуру формування нової. Але Яценюк заявив, що створювати нову коаліцію з регіоналами і комуністами він не хоче, тому обрав другий варіант. Є другий варіант. У тому випадку, якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася. Уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. Фракції ініціаторів розвалу коаліції «Удар» і «Свобода» негайно внести пропозицію щодо кандидатури на посаду технічного прем'єр-міністра, який буде керувати урядом до проведення парламентських виборів. Це ваша відповідальність. Я прошу негайно внести кандидатуру. Згідно із законодавством, після такої заяви Верховна Рада повинна проголосувати за відповідне рішення про відставку прем'єра. Однак цього не відбулося. Цього не зрозуміли і одні з ініціаторів розпаду коаліції – ударівці. Вони назвали таку заяву Арсенія Яценюка доволі емоційною і сподіваються, що парламент продовжить свою роботу у звичному руслі. Пропоную послухати лідера фракції «Удар» Віталія Ковальчука. Прийде певний час, пан Яценюк зробить певні висновки з сьогоднішнього свого емоційного виступу. Якщо він дійсно хоче, щоб в Україні був порядок, щоб були забезпечені Збройні Сили, для того, щоб ми розуміли, що ми можемо протистояти тероризму, він повинен все ж таки піти на діалог з Верховною Радою. Це його обов'язок, а не право.
А коаліція «Європейські вибори» у Верховній Раді 7-го скликання сьогодні закінчила свою історію. Вона була створена 27 лютого, буквально три дні доіснувала до свого 5-місячного ювілею. Про вихід із коаліції на ранковому засіданні заявили «Удар» і «Свобода», а також частина депутатів із «Батьківщини» та позафракційні. Лідер фракції «Удар» Віталій Ковальчук з центральної трибуни заявив, оскільки Рада не налаштована конструктивно працювати, 70% українців вимагають дострокових виборів, ударівці виходять з коаліції. Їх також одразу ж підтримали і позафракційні, і частина депутатів із «Батьківщини». Решта ж депутатів із «Батьківщини» лідер фракції заявив, що дещо не розуміє такої поспішної дій своїх колег. І сказав, що перш ніж це робити, потрібно було ухвалити зміни до бюджету, підтримати Збройні сили і проведення антитерористичної операції, а також затвердити новий закон про вибори. Проти цього також були і регіонали. Сьогодні ми видимо, що розігрується сценарій, який толкає страну непонятно куди. Якщо ви хочете провести вибори без восточних регіонів, учитывая то, щоб відсечь определенне мнение людей, определенні політичні сили, я тоді думаю, що ви повинні розуміти, яку меру відповідальності за ситуацію, яка буде розвиватися в стране і в мире, ви берете на себе. Фактично зірвано ухвалення найважливіших рішень, які тепер легко спрогнозувати, не будуть прийняті в сесійній залі, а саме рішення, які стосуються фінансування армії, фінансування ключових видатків бюджету і рішення, які гарантують отримання траншу. Це подія, яку очікували кілька днів. Олександр Турчинов оголосив про розпуск фракції комуністів. Він пояснив, що згідно із регламентом у фракції «Червоних» недостатньо депутатів для існування. Після виборів 2012 року їх було 33, одна початку липня залишилося 23 депутати. Тому, згідно із змінами до регламенту, така фракція не має права на існування. Тому Олександр Турчинов оголосив про її розпуск і назвав цю подію історичною. Власне, всі новини, які відбулися сьогодні у Верховній Раді. Я вам дякую, Василю. Отже, це був Василь Сяф'янюк з Верховної Ради. Нагадаю, що сьогодні у Верховній Раді сьогодні просто суцільні, сенсаційні заяви. Спочатку було оголошено про розпуск партії фракції комуністів, потім було оголошено про розпад коаліції. Ну, а вже на вечірньому засіданні Арсеній Яценюк оголосив про свою відставку. Ну, повний виступ Арсенія Яценюка у Верховній Раді ви зможете подивитися одразу після нашого випуску у «Фактах». Цей виступ тривав 12 хвилин. Я також нагадаю, що як тільки стало відомо про те, що коаліція в парламенті розпалася, президент Порошенко одразу на це відреагував. Він заявив, що вихід двох фракцій зі складу коаліції свідчить, що частина народних депутатів не вчепилася мертвою хваткою за свої крісла, а відчуває настрої виборів, а суспільство вимагає дострокових парламентських виборів. Однак він наголосив, що вихід народних депутатів з коаліції не має паралізувати роботу парламенту. Верховна Рада зобов'язана і далі вирішувати питання державної ваги, а значить, закон про зміни до державного бюджету, прийняття якого потрібно для фінансування армії, і також документи, від яких залежить співпраця України з міжнародними фінансовими інституціями. Ну, а щодо заяви Арсенія Яценюка та українського уряду, який сьогодні пішов у відставку, коментарів президента Петра Порошенка поки що немає. Отже, Україна на час війни залишилася без уряду. Я коротко нагадаю, можливий розвиток подій. Тобто після розпаду парламентської коаліції президент за місяць отримує право розпустити Верховну Раду, а вибори дострокові можуть відбутися 26 жовтня. У четвер, ще раз нагадаю, фракції «Удар» та «Свобода» заявили про вихід з коаліції. І спікер парламенту зробив офіційну заяву про припинення її існування. Парламент має 30 днів, аби створити нову більшість. В іншому випадку президент має право оголосити дострокові вибори. Після оголошення відставки Верховна Рада розглядає це питання не пізніше, ніж на 10-й день після надходження заяви. А прем'єр-міністр України звільняється з посади з дня прийняття рішення про його відставку на пленарному засіданні Верховної Ради. Прийняття парламентом рішення про відставку прем'єр-міністра України має бути наслідком відставки всього складу Кабінету міністрів. Ну, я також нагадаю, що сьогодні спікер Верховної Ради Олександр Турчинов попросив фракції ініціатори розпаду коаліції «Удари свободу» внести кандидатуру технічного прем'єра і скликати позачергове засідання сесії, щоб розглянути їхні кандидатури вже завтра.
Отже, зміни до державного бюджету не проголосовані, а вже з 1 серпня платити військовим буде нічим. На потреби української армії зараз потрібно як мінімум 9 мільярдів гривень. І українська армія цих грошей дуже сильно потребує. Сьогодні точилися бої за Луганський, Лисичанськ. Військові зайшли північну частину міста, терористи заблоковані, їм відрізано шлях до виступу. Оточення Луганська і Донецька продовжується. Водночас бойовики теж не сидять, склавши руки, вони нищать мости. Сьогодні вночі підірвали місто Горлівці. Запасів води в Донецьку та області залишилося на кілька днів, тому в регіоні загроза гуманітарної катастрофи. У Петровському районі Донецька внаслідок артилерійського обстрілу сьогодні вночі пошкоджено 11 будинків приватного сектору. Є поранений. У місті увесь день неспокійно. Ну, а в штабі АТО працює наш кореспондент Тарас Корнюк, і він зараз виходить з нами на прямий зв'язок. Я вітаю вас, Тарасе. Отже, чекаємо від вас останніх новин з фронтів на сході. Доброго вечора, Олено. Насправді так, бойові дії в зоні АТО тривають. Триває наступ української армії та бійців Нацгвардії на позиції терористів. Найгарячіші точки, це, як ви назвали, вже Лисичанськ. Там тривають бої, там бої не припиняються. Донецьк, Луганськ. Трішки спала напруга на україно-російському кордоні. Там провокацій поменшило за останню добу. Пропоную послухати прямому речника АТО Владислава Селізньова про останні новини з генштабу АТО. Найбільша точка напруження – це місто Лисичанськ. Наразі там тривають бої. Сила антитерористичної операції задіяні в цих заходах. Забезпечено все необхідне для того, щоб блокувати місто Лисичанськ. Бойовики на території міста Лисичанськ чинять шалений опір, не здаються. Наразі активна фаза антитерористичної операції навколо міста Лисичанськ триває. Що стосується інших регіонів в районі проведення антитерористичної операції, то там наразі ситуація більш стала. Продовжується нарощування зусиль навколо населених міст Донецьк, Луганськ. Більш-менш стабільна ситуація вздовж державного кордону. Здійснюються відповідні заходи, які вживаються керівництвом АТО для того, щоб забезпечити логістику тих підрозділів, які знаходяться вздовж державного кордону. Певною мірою спад напруги на державному кордоні пов'язано з тим, що цієї ночі підрозділи, які стріляли по території України з території Російської Федерації, влучили в один із населених пунктів. Наразі мені відомо, що там працюють представники ОБСЄ. Можливо, саме з цим пов'язана така більш-менш стабільна ситуація на державному кордоні. Сьогодні наша знімальна група відвідала місто Сєвєродонецьк. Це 100 кілометрів західніше від Луганська. Це місто звільнили українські збройні сили та бійці Нацгвардії у понеділок. І на центральній площі Сєвєродонецька українських військових зустрічали кілька десятків місцевих мешканців зі словами подяки за те, що вони звільнили місто від терористів. Поволі мирне життя повертається до Сєвєродонецька. Сьогодні відновлюють роботу банки. Однак мешканці Сєвєродонецька можуть зняти не більше 200 гривень за добу. В центрі міста весь час чути, точніше, із центра міста весь час чути вибухи. Пішком, давай, що побросали в убіжечку. На жаль, перервався зв'язок з Донеччиною, де працює в штабі антитерористичної операції наш кореспондент Тарас Корнюк. Якщо буде в нас така технічна можливість, ми до цього включення ще повернемося протягом нашого випуску. Ну, міністри закордонних справ Нідерландії та Австралії в Україні обговорили організацію розслідування авіакатастрофу рейсу MH17 малазійських авіаліній. Амстердам і Київ ще раз підтвердили намір співпрацювати задля забезпечення повного, прозорого і незалежного розслідування обставин трагедії. У ці хвилини країни мають підписати спільний меморандум. Головний дипломат Нідерландів Франц Тіммерманс ще раз подякував українському президенту Петрові Порошенку за те, що Київ передав право координувати процес розслідування Амстердаму. Іноземні міністри вшанували пам'ять загиблих біля посольства Нідерландів. Сходи дипломатичного відомства вже давно стали своєрідним меморіалом, куди небайдужі українці несуть квіти, свічки і дитячі іграшки. Дипломати наголосили найголовніше нині, аби всі тіла доправили додому. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін обіцяє, наша держава зробить все від неї залежне для забезпечення незалежного розслідування. Дякую вам за цей перший і важливий крок, який дозволив нам забрати додому тіла загиблих. Попереду ще багато роботи, але наш пріоритет, аби усі тіла опинилися на батьківщині. Наш абсолютний пріоритет – забезпечити міжнародним експертам повний доступ до місця катастрофи та проведення незалежного ефективного розслідування. І, звісно, віднайти всі можливі останки на місці падіння.
Останки тіл ще 74 загиблих пасажирів Боїнга 777 малайзійських авіаліній прибули до аеропорту Ейнховена двома спеціальними рейсами. На литовищі загиблих в авіакатастрофі зустрілись державними почестями. Далі жалобний кортеж вирушить через всю країну до міста Хільверсун, де проведуть процедуру опізнання тіл. Там уже розпочали процес ідентифікації загиблих, доправлених до Нідерландів напередодні. Учора ж ввечері тисячі людей вийшли у білому одязі на вулиці найбільших міст, аби взяти участь у жалобній ході. В Амстердамі учасники мітингу випустили в небо сотні білих кульок, як символ невинних душ людей, які стали жертвами кривавого злочину. Тим часом у британському управлінні з розслідування авіаційних пригод у Фарнборо почали розшифровку даних бортових самописців з фатального рейсу MH17. За словами міжнародних експертів ІКАО, які координують роботу, чорні скриньки у доброму стані. Тим часом пілот із багаторічним стажем керування Боїнгами заявив, після попадання ракети в літак і до падіння лайнера на землю, пасажири, найімовірніше, були ще живі. Протягом 3 хвилин вони падали з висоти 10 кілометрів на землю, будучи ще живими. Я не можу передати вам всього жаху цієї ситуації. В Сполучених Штатах є закон, згідно з яким навіть засуджені на смерть злочинці не мають так страждати. А тут йдеться про цілі родини з маленькими дітьми. Таке не повинно більше повторитись. Сьогодні відновлене електропостачання у 7 населених пунктах Костянтинівського району Донеччини. Світло знову прийшло до сіл Катеринівка, Розівка, Степове, Валентинівка, Клебан, Бик, Пантелеймонівка та Новгородське. Через бойові дії, які раніше на Донеччині знеструмленими, залишаються 36 населених пунктів. Найбільше постраждали Артемівський, Маринський, Шахтарський, Авдіївський та Амвросіївський райони. Сьогодні вранці під час боїв під Красногорівкою пошкоджена важлива лінія електропередач. Без світла залишилися житлові квартали 3 мікрорайонів Донецька – Трудовський, Бірюзова і Грабарі. Там, де можливо, працює 5 оперативно-виїзних бригад електриків. Ну, а до Слов'янська поступово повертається мирне життя. Людям поки важко звикнути до відсутності вибухів та стрілянини, їм доведеться ще довго переосмислювати все пережити. Тому слід якнайшвидше братися за ремонт і відбудову життя і міста. Окрім того, зараз Слов'янську гостро потрібні дезінфікуючі засоби для приміщень, де знаходились терористи. Особливо це стосується лікарень та шкіл. У місті мінімальний запас медикаментів, який слід теж швидко поповнити. Репортаж зі Слов'янська. 55 жителів Краматорська та Слов'янська, зокрема 20 дітей, сьогодні виїхали додому з Дніпропетровська. Саме через молодші дорослі і вирішили тікати з дому. Я не думала, хоча гіпертонік. Я кажу, ні, я не поїду. А та дочка вже смотриш, жалко дітей. Переселенці кажуть, тягли до останнього, боялися кидати домівки. Втім, коли осколки долітали до їхніх подвір'їв, вибору не залишалося. Так само боялися їхати в невідомі міста. Тепер виїжджають із вдячністю та все ж побоюванням, аби ті страшні події не повторилися. Нас прийняли віруючі, ми віруючі, нас прийняли віруючі. Дали нам безплатне жилье, ми жили тут добре. Щоб не вернулася обратно сюди, щоб приїжджати. Наш город, Слов'янський Краматорськ, дай Бог, щоб вже ніхто не вернувся, бомбить нас. Людей розвезуть по домівках, до останнього з ними рятувальники і медики. Все в порядку, доїдете, все хорошо. Супроводжувати буде машина, все супроводжується, все, не переживайте. Це вже друга відправка з Дніпропетровська переселенців до звільнених районів Донбасу. Минулого разу виїхало 80 людей. Вони боялися повертатися додому через замінування житлових кварталів. Усього рятувальниками знешкоджено близько 5 000 боєприпасів. Робота і досі триває. І в жилих домах, і на вулицях, і розтяжки стояли в скверах, в парках, і там, де лінія оборони йшла, і наступлення, ну, а боєприпасів. Повна зачистка проводиться. До повної зачистки, я думаю, в течение неділі-двох буде повна зачистка міста проведена. За даними дніпропетровської влади, близько половини переселенців хоче залишитися у Дніпрі. Чиновники запевняють, готові сприяти такому вибору. Є полугодична прописка временна, тому у них є можливість тут асимілюватися, треба буде, ми продлимо. Тобто, якщо людина хоче тут залишитися, працювати, чому ні? Загалом на Дніпропетровщині зареєструвалося лише близько 4,5 тисяч переселенців. За неофіційними даними, їх близько 6,5 тисяч. У місті створений центр допомоги переселенцям та переміський табір для матерів з дітьми. Вони готові працювати, доки всі українці не матимуть можливості повернутися додому. Валерія Мальченко, Денис Синегін, факти ICTV.
До Одеси з російського Ростова-на-Дону спеціальним рейсом доставлені 18 поранених українських військових, 2 прикордонника і 16 військових Збройних сил України. Усі вони продовжать лікування у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону. Стан здоров'я більшості прибульців лікарі оцінюють як стабільний. Турбованість викликає лише стан одного бійця. З численними пораненнями його відправили в реанімацію. До Одеси також доставили тіло українського військового, якого, на жаль, не змогли врятувати російські медики. У лікарнях Ростовської області у важкому стані досі залишаються 4 поранених українців. Транспортувати їх на батьківщину лікарі поки побоюються через ризик для здоров'я. Нагадаю, понад 20 українських військових з важкими пораненнями опинилися в лікарнях Ростовської області після запеклих боїв з терористами, що відбувалися на українсько-російському кордоні. В гражданских больницах Ростова еще осталось 4 военнослужащих. Это 2 вооруженные силы Украины и 2 пограничника. Значит, состояние их на вчерашний день расстояние тяжелое. Они не были готовы к эвакуации. Війна загартовує українських медиків, які, падаючи з ніг, виходжують поранених з поля бою і вчаться вправно і оперативно повертати до життя наших солдатів. Неактуальна стільки років військова медицина виходить на передову. Її фахівці зараз на вагу золота. Саме військові медики – герої репортажу Євгенії Овчинникової. Ампутували ногу і доставили до місця, сюди. Почуваю себе нормально. Він тримається перед журналістами. Потрапив під артобстріл під Луганськом. В багатьох його сусідів у лікарні також немає руки або ноги. Це перебіг травматичної хвороби у цих хворих, які на даному етапі ускладнюються наявністю гнійних ускладнень. Їм потрібна длительна буде реабілітація, лічення. Наразі у шпиталях країни понад 500 постраждалих у зоні АТО. Майже чверть із них у важкому стані. Їхні родичі безмежно вдячні лікарям. Знайшли його в Дніпропетровській, йому там ампутували ногу, а потім його переправили сюди, в Київ. Мене не налякало, то що в нього немає ноги. В зоні антитерористичної операції працюють 350 лікарів. Звідти поранених армійців відправляють в один з 4 шпиталів. У Львові, Одесі сюди потрапляють з ураженнями очей, Києві та Харкові. Тут працюють з відірваними кінцівками. У столичному та харківському шпиталях наразі лікується майже 300 поранених. Військових медиків у нас вполне достатньо. От зараз в зв'язку з мобілізацією ми укомплектували всі посади на 100%. Я не боюся сказати навіть такого слова, що, напевно, єдина система, яка була готова до війни, це медична служба. З райдужними медичними перспективами не погоджуються медики Євромайдану, які наразі працюють в зоні АТО. Тому деякі просять не показувати їхні обличчя. Військово-медична служба, вона фактично починає відроджуватися. Табелі оснащеності підрозділів медичних, там ще лежать шини Дітерікса, такі дерев'яні конструкції складні, які не те, що на полі бою її можна накласти. От, і лікар в нормальних умовах буде накладати дуже довго. Окрім дефіциту медичних препаратів, на полі бою не вистачає броньованих швидких. За кожним підрозділом закріплено лікарсько-сестринську бригаду, до якої входять 2 хірурги, анестезіолог, медичні сестри та фахівці з перев'язки. Діяльність такої кількості медиків не скоординовано, що, на думку активістів, шкодить пораненим. Запропонована система цивільного військового координаційного штабу, враховуючи те, що з одної сторони є певна засекреченість тих операцій, які відбуваються, з другого боку, велика кількість медичних працівників повинна координувати свої дії. Медичний університет імені Богомольця – єдиний в країні, що готує військових лікарів. Щороку це 40 фахівців. Однак працювати у шпиталях або практикувати у зонах військового конфлікту можливість є не в усіх. В університеті кажуть, через відсутність практики факультет військової медицини кілька разів намагалися закрити. Мабуть, ще й тому сьогодні система трохи розгубилася перед війною. Тяжело сказати взагалі про стан військової медицини. Да? Якщо остання війна, слава Богу, в Україні була майже 70 років назад, є дійсно військові госпіталі, служба. Служба военной медицины, однако, как мне кажется, то на протяжении последних многих десятилетий эти доктора не сталкивались с раненными, с множественными повреждениями. Эксперты закликают не забывать військовую медицину, відроджувати навчання та практику в зоні бойових конфліктів інших країн, поки кількість померлих у шпиталях не стала дорівнювати кількості загиблих на полі бою. На сьогодні в лікарнях не змогли врятувати 4 армійців. Євгенія Овчинникова, Олексій Євченко, Ганна Войтенко. Факти ICTV.
І на сам кінець у фактах енергоресурси. Ми продовжуємо серію матеріалів про енергоощадливість. І сьогодні ми розкажемо про те, як збирається держава підтримати тих українців, яким буде важко жити з новими платіжками за газ і тепло. Факти розкажуть, що потрібно для отримання субсидій і яким чином вони будуть вираховуватись, розповідає Олена Астахова. Поки черг немає, але люди ще прийдуть до цих коридорів, коли восени побачать платіжки за комунальні послуги. З 1 липня по Україні подорожчали електрика, холодна та гаряча вода. У Черкасах за компенсацією поки звернулись 10 людей. Їхнє право на фінансову допомогу нині перевіряють. По нашим, так сказати, прогнозам, основний пік прийде на жовтень місяць, коли почнеться опалювальний період. Володимир до управління соцзахисту поки не поспішає. Чекає квитанції за новими тарифами. Планує поставити газовий лічильник і припускає, що восени таки доведеться звертатися за компенсацією. Получимо розрахунки, які у нас будуть, нові розрахунки. Вот. І по ним вже будемо смотреть. Ну, у нас зарплата не висока і буде виходити, ну, 2/3 нашого бюджету буде уходити тоді за комунальні послуги. Тоді це, ну, больно буде бити по нашому карману. Аби дороге комірне не вичистило гаманців малозабезпечених українців, держава надає субсидії родинам, які сплачують за комунпослуги понад 10 чи 15% сукупного сімейного доходу. Урядовці очікують, після здорожчання таких сімей буде 1 600 000. А вже цього року держава надаватиме ще й компенсації. Наприклад, прожитковий мінімум родини з батька, матері та двох дітей має бути 4754 гривні, а дохід родини – лише 4 тисячі щомісяця. Тоді компенсація буде. Якщо цю суму має родина з трьох осіб, на компенсацію не матимуть права. Щоб претендувати на отримання компенсації, сім'я повинна перш за все визначити, що вона їй потрібна. Друге – це прийти в орган соцзахисту за місцем реєстрації і подати перелік документів. Ці документи – заява, довідки про склад сім'ї та доходи, окрім розміру пенсії та соціальної допомоги. Тож, якщо у новій платіжці стоятимуть 350 гривень, родина віддасть 250, як і раніше. Компенсації зможуть отримати і ті, хто вже має субсидії. На таку підтримку малозабезпечених у бюджеті уряд заклав майже 9 мільярдів гривень. Ці гроші перерахують постачальникам електрики і води. А нині соцпрацівники радять незаможним українцям поквапитись, аби потім не стояти у чергах. Ірина Цимбал, Олена Астахова, Сергій Дністрян, Ігор Коваленко. Факти ICTV. Ну, а зараз ми повертаємося до головної теми сьогоднішнього дня. Це відставки українського уряду і прем'єр-міністра Арсенія Яценюка через розпад коаліції в парламенті. Зараз на каналі ICTV повний виступ прем'єр-міністра Яценюка у парламенті. Ну, а ми, з огляду на такі події в країні, з вами сьогодні ще зустрінемося о 21:05. До зустрічі.